Слава Україні! Блог «Р» перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції. Інфо онлайн». Посилання в описі. В той час, коли хабарництво потрібно жорстко карати, його просто перетворюють на штрафи. Так, на початку тижня Вищий антикорупційний суд України затвердив угоду про визнання винуватості, яку уклали спеціалізована антикорупційна прокуратура та колишній міністр екології та природних ресурсів Микола Злочевський, обвинувачений в організації передачі хабаря керівникам НАБУ і САП в розмірі 6 мільйонів доларів. За угодою зловмисник отримав основне покарання у вигляді штрафу 68 тисяч гривень, сплатив 500 мільйонів гривень на допомогу ЗСУ і витратив понад 160 мільйонів гривень на обладнання військам, хоча був організатором схеми, у межах якої пропонував рекордну неправомірну вигоду за закриття справи проти самого себе. Тобто за такий злочин він відбувся лише штрафом. Одне із видань звернулось до спеціалізованої антикорупційної прокуратури з проханням прокоментувати ситуацію, внаслідок якої Злочевський відбувся хоч і великим, але штрафом, по суті, уникнувши реального покарання за серйозну корупцію. І роз'яснення від виконувача обов'язків начальника відділу САП Ігора Гарванка просто шокувало. За його словами, з досліджених у ході судового розгляду доказів, вони встановили, що Злочевський організував передачу грошових коштів окремим особам з метою ухвалення рішень у кримінальних провадженнях на його користь. При цьому він не брав безпосередню участь у домовленостях та визначенні хабароотримувачів, покладаючись на дружні, ділові та інші зв'язки залучених ним осіб. Згідно з зібраними доказами, Злочевський не був обізнаним, кому саме у підсумку буде передано грошові кошти. Однак розумів, що жодна із відомих йому залучених осіб не мала повноважень на прийняття рішень щодо кримінального провадження. Як уточнює Гарванко, з огляду на наявні докази під час розгляду справи в суді, прокурор дійшов висновків, що початкова кваліфікація цього злочину може призвести до того, що фігурант взагалі уникне відповідальності в суді. Тому в березні прокурор змінив обвинувачення та перекваліфікував інкримінований злочин із організації надання хабаря на зловживання впливом. Максимально передбачено цією статтею покарання обмежене 2 роками позбавлення волі. То виходить, що за гроші можна все? Це просто не вкладається в голові. За серйозну корупцію має бути реальне покарання, не штраф. Чи це було зроблено просто для галочки? Це максимальний абсурд. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.